Команда України буде тиснути, і натомість іспанці по одиноких контратаках намагатимуться засмутити Ігоря Карпенка. Доніка непогано розхитав двох супротивників, підкидок і 2-0. Третю шайбу забрасують хокеїсти збірної України. Артем Гніденко. Гніденко Артем забрасує шайбу з пітака, з так називаємих усов, і нічого не зміг зробити вратарь збірної Іспанії. Знову ж таки відзначу Віталія Доніку, який класно проти двох суперників відіграв. Біля лицевого борта викинув шайбу під кидок Гніденко, і Гніденка ніхто вже не зумів накрити. З середньої відстані зумів точно поцілити обличчя дев'ятковоріт Андра Алькаїна.